Художник – це не тільки професія, це справжнє покликання. Можна опанувати теорію кольору, різні техніки, вивчити шедеври світового живопису, але без бажання творити справжній митець не народиться. Його має відрізняти особливе сприйняття реальності, вміння черпати натхнення в навколишньому світі, щоб переводити спалахи думки і відтінки почуттів в твори мистецтва. І про справжнє мистецтво і творчість ми поговоримо сьогодні на дивані з художником Богданом Шептенко. Богдане, вже традиційно для нашого дивану я підійду та потисну тобі руку. Дуже вдячний, що ти до нас завітав. Як справи, як настрій, розповідай. Все в цілому. Хорошо, все замечательно. Я знаю, що ми дуже довго планували цей ефір, навіть його потрібно було перенести на декілька тижнів, але нарешті ми з тобою в студії будемо спілкуватися, адже я бачу, що величезна кількість різноманітних картин ти з собою сьогодні приніс, але спочатку невеличке прев'ю. Готові подивитися? Так. То, шановні, увага на екран. Богдан Шептенко у 2017 році закінчив магістратуру факультету мистецтв КДПУ. У цьому вузі він провчився 5,5 років. Богдан пише акварелью, пензлями-лінерами, скетчинг-маркерами. З часів студентства створює графіку, а акварельним живописом займається 3 роки. Також малює в цифровому форматі діджитал-ілюстрації в програмі Procreate. Але найулюбленішим видом мистецтва художник називає акварельний живопис. Роботи Богдана Шептенка можна побачити в приватних колекціях різних країн – Бахрейну, Арабських Еміратів, США та Франції. Ну, слухай, дуже цікаво. Адже я, як людина, який взагалі не можу малювати, нічого з цим мене не пов'язує, мені дуже цікаво з тобою поспілкуватися. Я зазвичай ставлю питання з приводу дитинства, але сьогодні я не хочу про це говорити. Ми подивилися прев'юшку. Зараз я хотів би, щоб, можливо, якось ти філософськи відповів на моє перше запитання. Чи є якесь слово, чи є якась певна фраза, якою можна було б описати, охарактеризувати взагалі те, чим ти займаєшся? Думаю, це слово «вдохновення». О, навіть так, «натхнення»? Ну, дуже непогано, так коротко, лаконічно, як я люблю. Ну, давай вже про картини та образи. Як з'являються образи для вже твоїх витворів мистецтва? В основному вони з'являються з путешествий, тобто, або по городам, або по іншим странам, коли я багато всього насмотрюсь, архітектури різні, все це теж нафотографую, або якщо є можливість, прямо там і рисую, тобто, десь на вулиці якийсь фрагмент. І путешествия дуже дають багато заряду, емоцій, всього такого, що тебе породжають нові ідеї постійно. Тобто, тому завжди потрібно художникам ходити на виставки, дивитися багато чого. От, мене от вдохновляє іменно вулиця і город. Саме міські пейзажі, так, в тебе є основним в твоїх малюнках? Чи тобі ще щось подобається зображати? В основному, да, городські пейзажі, но часто я рисую їду. У мене так виходить, що... Ну, ти знаєш, якщо дивитися ось сюди, так? Да. Я, виходить, коли рисую там город, я просто или сижу где-то в кафешке, просто на вулиці, или где-то ще, ну, там закажу кофе, или, ну, там, в даному случае, или там бургер. Бургер. Да. І от буває так, що ти вроде хочеш його съесть, но його треба спочатку нарисувати, а потім вже, да. Поэтому... А ти знаєш, є такі інста-дівчата, які спочатку вони фоткають, да. А у тебе навпаки, ти спочатку. Так, зачекай, а якщо ми кажемо про те, що ти спочатку повинен намалювати там бургер, а він не встигне охолонути за цей час? Да, він потім холодний, але зато я знаю, що от у мене вийшла робота така іменно, поэтому часто такі, да, там, или піца, или, ну, любой абсолютно кофе можна просто... Є гарна ідея – намалювати і наступного разу шаурму. Хорошо. В моїй особистій колекції. У мене, кстати, є рисунок шаурми, поэтому, да. Ти взяв його сьогодні? Ні, сьогодні тут нет. Це певний фан-клуб. Я хлопцям розповім, потім скинеш в директ, окей? Конечно. Ну, а зараз повертаємося до нашого спілкування не на тематику страв та їжі, а саме про творчість. Як ти вважаєш, чи можна навчити людину бути творчою?
Да, конечно, 100%, потому что самое главное – это желание и интерес к этому, то, что ты делаешь. Вот если ты видишь у человека желание и интерес, то он чаще всего даже больше проявляет инициативу, то есть он там спрашивает у тебя, вот как здесь, как тон нарисовать. Поэтому, я думаю, любого можно научить. Самое главное – это трудолюбие в этом деле. То есть может там 1% таланта и 99% труда. Вот тогда будет результат, я думаю, с любого человека, который захочет. Навіть так? Да. Ну, а ти під час навчання, ти саме мав це бажання? У меня поначалу, на самом деле, ну так, не сильно, я привык, там, не знаю, мне всегда хотелось просто гулять на улице, просто сделать что-то так, знаете, как для преподавателя, для, ну там, чтобы было. А потом у меня проявился позже этот интерес уже в университете. Во-первых, появилась здоровая конкуренция, потому что я увидел, что я не рисую так, как мои одногруппницы некоторые, то есть у меня взяла какая-то вот... как они так могут, а я не. И во-вторых, это то, что мы вышли за рамки вот этих натюрмортов, постановок, которые в университете были. И мне, то есть я понял, что можно рисовать не только это, а еще и город, здания, окошки, двери, машины, улицы, вот это все. Поэтому, да. Вот, и после этого у меня самого появилось желание рисовать. Я после этого сам стал, то есть не заставлял, ничего, мне хотелось, поэтому... Ну, а якщо ми кажемо про малювання, про створення картин, в якому настрої ти малюєш? І що саме сприяє? Можливо, там певна музика, можливо, ще щось на те, що ти будеш в натхненні працювати? Чаще всего мне проще работать под фон каких-то фильмов или сериалов. То есть, да, это бывает даже те, которые я уже когда-то просмотрел, то есть, чтобы в их суть не вникать, я сосредотачиваюсь полностью на работе. Вот. А потому что, например, когда вот я в тишине в полной, мне как-то, мне вот все мысли в голове какие-то, то есть, я вообще не сосредоточен на работе. И если же это природа, пленэр, там другое дело. Там просто там речка вокруг, деревья, шум, вот это все, да. А когда ты в мастерской просто рисуешь, поэтому мне надо или музыка, да, какая-то, но чаще всего это или фильмы, или сериалы я ставлю. И мне так как-то проще работать, вокруг меня что-то там гудит, что-то рассказывает. Сериалы какие? Сваты? Не-не-не, не сваты, вот там, не знаю, теорию Большого Взрыва, там смотрю, да, такие, которые уже много раз просмотрели. А давай, знаешь, что мы сделаем? Я хотел бы зупинитися, адже ты ж дивився диван, так, на Родані? Да, да, да. А у нас є традиційний челендж від ведучого. Ось, і зараз, якось вам так співпало, ти відповів про фільми, серіали, а у мене є для тебе мультфільми. Клас. Все дуже просто. Розповім. Ми зараз будемо робити наступне. Є, знаєш, такі дитячі малюнки, коли дітки малюють, маленькі. В мене є декілька таких малюнків, і на цих малюнках зображені певні диснеївські мультфільми. Ага. Персонажі, можливо, там, навіть не диснеївські, ну, сучасні мультфільми. І якщо ти вигадаєш, в тебе буде один бал, і чим більше буде балів, тим буде найкраще. Тож, шановні наші глядачі, шановний Богдан, ну давай, подивимось, що тут у нас. Давай, номер один. Що ти малював? Ой, так. Хто там у нас є? Олені, дівчина. Олені, да. Судя по голосам, на Білосніжка може бути. А, ну давай подивимось. Ой, так, зашикаю, ти бачиш, дівчатка там, чи там, навіть бендик. Давай далі, наступний. О, так, это зубы, не знаю, а там, рыбы, акулы, что ли. А ну это давай, а где там у нас есть акула та зубы? Приключения Немо или Немо. А, зачекай, це в пошуках Немо! Так, ты був якраз дуже-дуже поруч, тож зарахуємо. Далі, наступний. О, ну це важко. Так. Я не знаю, що це таке. Да, на самом деле трудно даже угадать. Так, ну в нас обмежений фільм. Що тут у нас? О, красуня та чудовисько. Давай далі, ще там є декілька. О, це, я підказку дам. Нещодавно вийшов з Вілом Смітом. Він такий синенький. Аладдін. А ну! Так, дивись! Не закашлявся навіть від радощів. О, це важко. Та я навіть не знаю. Ну ти знаєш, от так приблизно малюю я. Розумію. А давай подивимося, що тут у нас.
А, історія іграшок. А, це історія іграшок. Ну ти бачиш, було дуже непогано. Класно. Ну я не хотів розпитати, це були мої малюнки. Так, тож продовжуємо рухатися далі. Зараз будуть такі глобальні запитання. З приводу, ось ти на початку казав, що тебе саме надихають подорожі по містам. Мені дуже цікаво. А саме, яка ситуація, який клімат в Україні для розвитку саме такого виду мистецтва, як малювання? І якщо ми вже будемо казати про Україну, то і хотілося б дещо детальніше про Кривий Ріг. Наскільки це зараз популярно і наскільки це затребувано? Я думаю, в последнее время это становится более популярно даже вот в Кривом Роге, потому что всему этому помогают развиваться соцсети. То есть благодаря вот соцсетям, я думаю, сейчас все вот вылаживают свои какие-то работы, фотографии, то есть помечают это все хэштегами, и их находят люди, которые им тоже нравятся. И вот так оно все всплывает как на какой-то новый уровень. То есть в последнее время я вижу много новых художников, молодых именно. Потому что, в принципе... А ты и бачишь на выставках, что в Инстаграме? И на выставках тоже вижу, и в Инстаграме. В Инстаграме особенно много, это сейчас, ну, прям популярно. А по каким хэштегам можно их найти? В основном это, ну, так, хэштеги, там, скетчинг, там, городской скетчинг, акварельная иллюстрация. Вот сейчас популярна очень иллюстрация, скетч, то есть это как техника быстрых набросков. А ось диджитал малювання, там, про тебе казали під час прев'юшки. Наскільки це зараз затребовано і як це взагалі виглядає? В даний момент, мені здається, це взагалі настільки популярно, то есть, що я навіть іноді боюсь, от мені хочеться іноді перейти повністю на діджитал, то есть, рисувати в цифрі на планшеті, тому що ти вроді сидиш з одним планшетом і всі інструменти світу, і навіть імітація кістей, які є, ну, в житті, карандаші, цього всього є там. І это, то есть сейчас рисую для игр, для мультфильмов, для кино, для всяких, ну, очень много. Ну, а як ти саме малюєш? У тебе є пензлі певні, чи пальцями, я не знаю. Именно на планшете? Так, ну, якщо ми кажемо. Ні, є спеціальний стілус. Стілус, да, називається. Пензлі, стілус був. 2К19. Поэтому, ну, очень сейчас круто. И там просто все возможности. Но, несмотря на это, я все равно возвращаюсь к традиционному, потому что это уже как, ну, не знаю, в крови, что ли, это с самого детства. Вот ощущать материалы, бумагу, это какой-то особенный процесс, разлаживать там кисти. Вот эти все ручки, линеры, затирачки, вот, акварель всю, поэтому... Ну, це ритуали такі, да, так? Да, я от этого точно не откажусь, поэтому... Ну, давай так, ми згадаємо наші з тобою справи, приблизно, скільки, 6 місяців тому. Да, у мене було до тебе таке запитання, щоб ти намалював, не знаю, яким саме чином, заставку для моїх правил етикету з Михайлом Цемахом. І я хотів би, щоб саме зараз ми це побачили та продемонстрували. Це яка техніка, скажи мені, будь ласка? Вот это как раз digital иллюстрация. Digital иллюстрация. Да. То, шановні, давайте подивимось, що за таке digital иллюстрация. Ну, ти знаєш, ну, дуже схоже на те, що було спочатку, ми ж продемонстрували, ну, це було дуже круто. Як довго ти малював? Наверное, несколько дней, ну, уделял по, там, часу-два. Ого, есть, да, это... навіть так? Да, да. Ну, я знаю, що є ще один малюнок на моє замовлення. Да. Ми про нього поспілкуємось вже 16 листопада, я вже розповім дещо пізніше. А саме зараз мені дуже цікаво саме про виставки з тобою поговорити. А наскільки ти вважаєш це для себе важливим приймати участь у виставках? И кто на них приходит? В последнее время я
активно как-то участвую в этих всех событиях, в этих выставках. Вот у меня за этот год было там, по-моему, 3 или 4 персональных выставки, так получилось. И я считаю, это важно для художника в первую очередь, потому что, то есть, он не просто рисует где-то там в мастерской или дома и складывает это там на шкаф или на полку куда-то, а он показывает это людям. То есть люди приходят, и они могут вживую посмотреть. То есть соцсети — это хорошо, там есть картинки, там даже, может, видеопроцесс того, как ты создавал, но все равно не отнять того, что от вживую работы смотрятся вообще по-другому. Ну, знаешь, що зараз триває в Кривому Розі, да, твоя виставка, вона має назву «Світ натхнення», вона триватиме до 10-го, так, листопада. Да, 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 да. І що це за виставка і де вона знаходиться? Эта выставка находится в нашем Криворожском краеведческом музее по улице Каунасская. И там, значит, выставлены мои работы, в основном те, которые связаны с путешествиями. Вот, там абсолютно, то есть, есть и Париж, Берлин, потом Прага, Турция, Египет, вот это все. И в том числе и криворожские мотивы тоже. Ну так очень... Прага. Да. Вот. Ну, цікаво. Да, уже. Поэтому вот, там в основном посвящена эта выставка к вот, путешествиям. То, что я рисую путешествия, даже часто... Шановні, ті, хто полюбляє мистецтво та подорожі, ми всіх вас запрошуємо до краєзнавчого музею, так, да, да, на вулиці Каунаській. Да, 16А. 16А. Ще 5 днів триватиме виставка «Світ натхнення», де представлені саме твори, витвори мистецтва від Богдана Шевченка. А так, поки що там всі якось плани там свої коригують, щоб потрапити до тебе на виставку, я хотів би поспілкуватися з приводу ось цих саме картин, ілюстрацій. Я дуже полюбляю певні картини з історією. А, давай ми візьмемо якусь, яку ти порекомендуєш взяти. Ну, мені? От цю можна з... Ось цю. Да. Шановні, да, шановні, давайте подивимось, бачите ви чи ні, ось така в нас картина, що тут зображено. Да, это наш вокзал Раковата. Я дело в том, что когда его только отстроили, то есть только построили, я каждый раз мимо его проезжал, и мне хотелось вот тут его нарисовать давно очень. И я каждый раз как-то так туда-сюда по делам. И в итоге я его, по-моему, сфотографировал. Вышел как-то специально на этой остановке, сфотографировал с разных ракурсов и все-таки нарисовал. То есть мне очень хотелось изобразить этот вокзал, потому что ну, в сравнении с тем, что было, вот он настолько преобразился, круто. И это что-то такое родное. Ты когда сюда куда-то уезжаешь и приезжаешь, ты понимаешь, что вот с этого вокзала ты выходишь, как ты дома. Ты уже, то есть ты еще даже не доехал домой, но ты уже дома, ты в своем городе. Вот, поэтому он связан с поездками, вот со всем таким. Ну, це він пов'язаний з подорожами для саме мешканців 17-го кварталу. Ось, ну клас. Давай ще про щось. Є блокнот. Да, давай, да, давай подивимося, покажемо нашим глядачам ось такий блокнот. Зробіть, будь ласка, картинку. Оп, зараз зробимо. Що тут зображено і де це знаходиться? Це знаходиться, виходить, я смотрел как-то фильм. Честно, название сейчас не вспомню, но вот меня часто вдохновляют фильмы, вот какие-то сюжеты. И там вот был кадр такой, это, по-моему, часть Нью-Йорка, или, то есть Бруклин, или вот что-то такое. И я сделал сразу же, мгновенно остановил на паузу и начал рисовать, потому что, ну, мне настолько... Вот бывают такие моменты, когда тебе вот прям в секунду вдохновляют, ты еще вроде сидишь, просто смотришь фильм, а тут, оп, тут все останавливаешь, ты берешь все материалы, все, и давай начинаешь рисовать, потому что понимаешь, что вот это оно. Оно... Ой, да, ну цікаво, ну цікаво, я хотів би ще подивитися. В нас є ще одна хвилина, і в мене для тебе будуть останні 3 запитання. Ти готова? Останні. Максимально швидко відповідай. Хорошо. Навіть і не думаючи. Хорошо. Поїхали. Запитання під номером 1. Продовж фразу. Я ніколи не намалюю... Портрети. Окей, далі. Продовж фразу. Я творю, коли... Хочу. О, нормально. І продовж фразу. Я хочу, щоб... Все було гарно. Все буде добре. Все буде, знаєш, добре. Як саме Оканець співав Богдан. Було дуже цікаво. Я маю надію на те, що
буде ще більше відвідувачів на твоїх виставках. А давай так, як... Так, дуже цікаво. Як потрапили твої картини до приватних колекцій саме там в США, там, де вони ще до Франції? Як це? В основному 30 секунд. Через сайт, сайт американський, от, от так от. Ілі ж через Інстаграм, тобто мені общаюсь. Да, от за границю. От так і общаємося і ділю заказ. І ти пошту відправили? Да, нашу Укрпочту. О, да. Нормально, все, Богдан, дуже вдячний. Це Спасибо. Був дуже цікавий ефір. Нарешті він в нас вийшов. То, шановні, побачимось вже у четвер. На дивані! Бувайте!